інфекції дихальних шляхів. Знову ж таки, точка зору пульмонолога. Як на мене і на вас, напевно, це є гострий трахеїт, бронхіт, загострення хронічного бронхіту, загострення хозел. І, безсумнівно, це є пневмонія, це є запалення легень. На вашу думку, що їх всіх об'єднує? Є речі, та, які є якимись там такими складовими моментами. Та? От складовий момент, все, що об'єднує і без чого не можна зробити борщ, це є буряк, та, який надає страві основний смак і запалення. Коли ми говоримо про ті проблеми, які щойно перерахували, таким об'єднавчим компонентом буде, звичайно, кашель. Для борща – буряк, і то метафора, звичайно, а для проблем нижніх дихальних шляхів – кашель. Що таке є борщ і що таке є кашель, якщо розвинути цю метафору? Кашель – це більше, ніж захисний рефлекс. Кашель – це наш з вами кормилець, особливо мене, правда, як пульмонолога. Якби люди не кашляли, я думаю, багато інститутів, багато нас з вами би не мали за що той буряк купити, щоб зварити борщ. Чому? Тому що борщ або кашель – це одна з домінуючих причин звернень до сімейного лікаря. Це ж правда. Реальна небезпека поширення інфекції. Я не кажу вже про ті інфекції, з якими ми боремося. Я не кажу вже про ті інфекції, до яких штами, яких станом на сьогодні всі зберігаються в інституті інфекційних хворіб, який донедавна був під загрозою закриття. Та всі вірусні штами зберігаються в цьому інституті. Там нема, правда, ще штама від нашого з вами самого коронованого віруса, та від коронавіруса, з яким ми з вами в масштабах планети Земля стикнемося. Та, але я думаю, що це реальна небезпека поширення, і ви знаєте, що це не тільки грип. Ви знаєте, що це коронавірус. Раз ми з вами зачепили коронавірус, то якщо у вас є насморк, і якщо у вас є продуктивний кашель, то це не коронавірус. Має боліти горло, і кашель має бути сухий. Та на початку, а потім вже підуть ті всі розвідки, про які ми з вами говоримо, вплоть до тих летальних респіраторних дистрес-синдромів, які, на жаль, забирають життя людей вже тепер в цілій планеті Земля. Безсумнівно, кашель буде ефективний, буде помічником нашим, буде нашим союзником тільки при певних реологічних властивостях мокроти. В'язка мокрота сприяє колонізації дихальних шляхів патогенною флорою та розвитку ускладнень, про що шикарно продемонстрував нам з вами Василь Іванович. Які головні тригери кашлю в нас внизу, в нижніх дихальних шляхах? В нас більш ширші устя. Та? Якщо Василь Іванович робить і науку, і продажі, і школи, і все решта, і вас вчить на квадратному метрі, то в нас одні альвеолки, як розстелити півфутбольного поля від 40 і більше квадратних метрів. Відповідно, це є віруси, відповідно, це є бактерії. Чи тільки віруси, чи тільки бактерії є проявами кашлю? Я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що в певних моментах є щось одне, в інших моментах є якісь інші речі. Найбільш часто в спектрі вірусної етіології гострих респіраторних захворювань у дорослих стосовно всього, що нижче голосових зв'язок, це ви бачите в такому порядку, як є. Ми з вами ой, грип, і ой, тільки грип дає летальність. Але на першому місці це є респіраторний синцитіальний вірус, 10%, з яких 1,5 завершується летально. При грипі завершується летально 1%. А тут бачите, які показники. Це є вірус парагрипу, 10-50 всіх гострих респіраторних захворювань та пневмоній, особливо при трансплантації, при яких показник смертності варіюється від 15 до 73%. Безсумнівно, це є вірус грипу А і Б. Ви бачите ті показники смертності, які є в США. Ви бачите кількість людей, які гинуть. Ви бачите показник іспанський. Це населення 39 мільйонів, схожа демографічна ситуація до нашої з вами української. Я би сказав, на три голови вища медицина і смертність під час епідемії грипу в Іспанії складає 6-6,5 тисяч. Ці дані, безсумнівно, перегукуються із нашими даними. Станом на сьогодні у нас є одна з найпотужніших пульмонологічних шкіл в місті Дніпрі, яку очолює безпосередньо ректор медичної академії в місті Дніпро Тетяна Олексіївна Перцева. І разом з командою своїх пульмонологів, разом з тою людиною, яка в Дніпрі максимально приклалася до стабілізації ситуації в 2009-2010 році, це пані Тетяна Кирєєва, їхній і доцент, і обласний пульмонолог. В них є своя статистика смертності по клініках, відділеннях швидкої, відділеннях вентиляції і реанімації. Ці показники схожі. Ми не можемо бути інші, тому що виклик один, вірус один.
особливості ми зачепили ці пневмонії, так? Особливості лікування пневмонії, що виникли як ускладнення грипу сезону 2009-2010 року на Прикарпатті. І ви бачите ці моменти. Чи буде РДС-синдром і пневмонія при коронавірусі чимось інша, якщо ми стикнемося з цим? Можливо, і буде. Але, можливо, на випередження для вас ці речі щось якось поможуть вам відреагувати. Швидке призначення оксигенотерапії при падінні сатурації кисню. Та? Максимальне можливе відтермінування інтубації тільки за показами. Чим швидше починали інтубацію, коли тим тяжкіше з неї було зійти. Ми абсолютні рекорди по... В цьому ми зняли двох вагітних з інтубації. Одна була 57 днів, одна 32 рази були заінтубовані. І ми зняли цих людей. Вони живі, вони ходять, вони народжують після цього ще дітей. Але ми маємо такі показники. ШВЛ в положенні лежачи на животі з перших днів. Це теж цікаві речі. І оці два малюночки – це те, що ми на пару. Я стояв, дивився, бо я ж не хірург. Та? Є анестезіологи, є хірурги. Це екстракорпоральна мембранна оксигенація. Ми її робили в Франківську, ми її робили в Тернополі, ми їздили в Полтаву. Та? І оці апарати Новоланг, які реально, оце, що ви чуєте, що китайські вчені пропонують оксигенацію разом з потрійними добовими дозами антибіотиків і противірусними препаратами, то вони говорять про екстракорпоральну оксигенотерапію. Це, власне, оця апаратура, про яку ви бачите. Яка етіологія загострень бронхіальної астми та ХОЗЛ? Пункт і позиція номер один. Найпоширеніша причина загострень бронхіальної астми – 75% дорослих і 85% діток – це є гострі респіраторні вірусні інфекції. Загострення ХОЗЛ – 30-40% – це віруси, 40-50% – це типові бактерії. І 5-10% – вони в нас мають значення в нижніх дихальних шляхах – це атипові мікроорганізми. Вірусні агенти – ті, що ми з вами бачили. Та? Ну, станом на зараз, напевно, найвищий рівень небезпеки, оголошений Всесвітньою організацією здоров'я України, дозволяє нам з вами до цього переліку ще віднести оцього коронованого віруса, з яким я впевнений, ми успішно поборемося. Провідні бактеріальні збудники. Та? Паличка інфлюенції, пневмокок і марексела катараліс. В такому порядку, який ви тут бачите – перше місце домінантним збудником інфекції нижніх дихальних шляхів, де тригером був вірус, який зробив пошкодження слизової, і відповідно далі приєдналася вторинна бактеріальна флора. От наша бактеріальна флора, ця, на відміну від пневмонії, при тих ситуаціях, про які ми з вами говоримо, це паличка інфлюенції. Там, де є пневмонія, безсумнівно, збудник номер один – це пневмокок. Но, якщо людина курить, збудник буде паличка інфлюенції. Пневмокок-аристократ. Він любить непошкоджені легені. Та? Він любить, так як він любить рости на поживних середовищах, які містять рибну муку. Та? Аристократи всі люблять рибну муку, крім китайських вже. Та? Але, відповідно, оці речі ми повинні враховувати і вибирати ту чи іншу етіотропну терапію. Наша тема, наші збудники, збудник номер один, паличка інфлюенції, інші теж. І є атипові збудники. Кажу ще раз, вони мають теж абсолютне і певне значення при інфекціях нижніх дихальних шляхів. Вони навіть в деякій мірі, скажімо, мікоплазма є більш контагіозніша, ніж та сама паличка інфлюенції. Вона там живе, паличка інфлюенції, нижче голосових зв'язок. Все ж і пневмокок там живе, і марексела катараліс там живе. Все залежить від кількості 10 в третьому не збудник, а 10 в шостому збудник. І таке, шановне товариство, яке вчать найвідоміші пульмонологи і мої вчителі в місті Києві, я впевнений, ці речі абсолютно знає, абсолютно володіє. Тепер поєднання. Прийшов вірус. І як наждачним папером, як напильником, пройшовся по слизовій. Процес називається шейдінг слизових. І то, що в нас там росте, то, що там живе, оця умовно сапрофітна флора активується, тому що є шикарне поживне середовище, та, на якому буде розвиватися і пневмокок, і марексела катараліс, і паличка інфлюенції. Оцю комбінацію нам треба пам'ятати. Оце відстрочене призначення антибіотиків, та теж треба пам'ятати. В більшості випадків наш з вами імунітет, наша з вами поведінка, наші з вами соціальні характеристики. То, що ми перед тим, як прийняти лікування, подопиваємо все, що лишилося за внуків. Потім знайдемо ще якісь запасні таблетки, їх вип'ємо. Потім ще йдемо без школи доказової медицини, та, але по народних методах ще до Гіппократа, та ще щось там з перцем, а вже тоді не допомагає, тоді приходять до нас, до вас. Тому що ви, володарі, ви схочете, прийшлете до нас. А схочете, ви лікуєте самі. І кажуть, ой, доктор, поможи, зірку з неба вам прихилим, тільки поможіть вже тепер чимось.
Основна причина кашлю, ми вертаємося до кашлю, це запалення і дисфункція М-рецепторів. Коли про запалення ви знаєте трошки більше, то є ще одна цікавий момент – дисфункція мускаринових рецепторів. І так, що ж робить запалення? Під впливом пошкоджуючого фактору бактерії і віруси відбувається виділення медіаторів запалення. Перш за все, прозапальні цитокіни. Далі виникає набряк слизової та гіперсекреція бронхіальними залозами. Це я вам про що зараз розказую? Це патогенез. Та? Це просто. Це патфізіологія третій курс. Це альтерація, ексудація і проліферація. Та, ми це з вами вчили. Всі ці моменти. І відповідно на ту альтерацію, і відповідно на ту ексудацію виникає захисний рефлекс кашель. Але ми хочемо з ним боротися, з тим кашлем. Та? Чому, як, для чого, як це захисний, вроді, рефлекс. Як це річ, яку треба, напевно, посилювати. Але все залежить від реологічних характеристик харкотиння. Нам треба впливати на ці показнички, нам треба впливати на той натрій і на той хлор, нам треба впливати на гель і всі інші моменти різними препаратами, які ви знаєте і любите. Таким чином, ви бачите, що причина кашлю – запалення, що відбувається та річ, яка називається альтерація. Далі відбувається та річ, яка називається включення інтерлейкіну 8, інтерлейкіну 6, лейкотрієну B4, факторів позитивного хемотаксису яких клітинок? Нейтрофілів, да? Тут нейтрофіли, якщо йде мова за нейтрофільний запальний процес. Астма – еозинофільний, там інший буде механізм. Ахозел, хронічний бронхіт, гострий бронхіт, трахеїт – нейтрофільний запальний процес. Відповідно, відбувається вихід лейкоцитів вогнища ураження, набряк слизової та збільшення в'язкості мокроти. І відбувається та річ, яка, власне, буде проявлятися кашлем. Якщо ми можемо відкашляти, якщо кашель є продуктивний, якщо це є дійсно захист, це класно. Але якщо є якісь моменти, нам треба чимось помагати таким пацієнтам, чим розберемося трошки далі. Інша річ, про яку мало говориться, що причина кашлю – це є дисфункція М-рецепторів. Дисфункція М2, в першу чергу, мускаринових рецепторів. Наявність вірусних, особливо грип, хронічні гепатити, не тільки ГРІ, не тільки ГРВІ. Грип – окей, паравірус чи парагрипу вірус – окей, респіраторно-синцитіальний вірус – теж окей. Але наявність пацієнта таких хронічних інфекцій, як хронічні вірусні гепатити, вірус імунодефіциту людини, цитомегаловіруси, герпес, папіломавірус в хронічно персистуючій формі забезпечує нам дисфункцію цих М2 рецепторів. Відповідно, що відбувається? Віруси блокують М2 холінорецептори зворотнього зв'язку. Це стимуляція вагусу. Це ті рецептори, які кричать центральним ядрам вагуса – стоп, досить, я бачу ацетилхолін в синапсі, більше не потрібно. А тут ці рецептори засліплені. Це організм на фоні грипу їде так, як автомобіль без фар вночі. Він їде і їде, і нам треба повпливати на ці речі, які називаються М2 рецептори, деколи, щоб забрати кашель. Всього-навсього, що нам треба зробити. Як воно відбувається? Ацетилхолін індукує секрецію слизу і дає бронхоконстрикцію. Ви бачите, що ацетилхолін регулює запалення дихальних шляхів і ремоделювання. Та ці ефекти в першу чергу будуть опосередкованими мускариновими рецепторами третього типу. Саме цим можна пояснити позитивні результати лікування антихолінергічними препаратами у хворих на хронічне обструктивне захворювання легень. Хочете побороти цей кашель на фоні вірусної інфекції? Дайте тотальний холінолітик. Селективний дорогий і селективний не зачепить М2 рецептори, тому що він тропний тільки до М3 рецепторів. А нам треба повпливати і на М3 рецептори, і на М2 рецептори, оці рецептори зворотнього зв'язку. Тому тотальний холінолітик. Хочете, щоб цей тотальний холінолітик був вітчизняного виробництва? Окей. Хочете через небулайзер? Окей. Хочете комбінований препарат іноземного виробництва? Окей. Дайте холінолітик. Дайте один раз. І якщо у пацієнта вдома є небулайзер, це мінус звернення до вас. Це він сам буде це робити для себе, для членів своєї сім'ї. Тотальний холінолітик в тому виконанні, до якого ви маєте довіру.